Тому що суд і далі буде максимально жорсткий приймати рішення, не беручи до уваги нічого. Ані загрози від колаборантів, ані загрози від п'ятої колони, ані те, що, як з'ясувалось, деякі з затриманих теж є учасниками бойових дій. Тому можемо тільки підтримати хлопців та нагадати, що ми тут є. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! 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 Україна!